Вихід заблокований. Через кого майже тиждень дві сім'ї пенсіонерів були під вимушеним домашнім арештом? Спеціальний репортаж програми. Мінус два дерева. Хто господарював біля багатоповерхівки у центральному районі? Сьогодні Всесвітній день неквапливості. Чи завжди варто поспішати? Хто з маріупольців живе повільно та все встигає? Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Понад 5 годин сьогодні тривала сесія міської ради. На порядку денному майже 250 питань. У поліції запитували, чому в місті продають наркотики. У чиновників – чому бізнесмени не можуть зареєструвати власну справу. Також сперечалися, що краще – новий фонтан чи ліфти у багатоповерхівках. Про найцікавіше далі Тетяна Писарєва. На балконі – перевізники, у залі – активісти. Сесія починається гучно. Щоб всі депутати і всі приглашені, і от ті популісти, які сьогодні в залі стоять, щоб також розуміли, що ми сьогодні стоїмо на порозі серйозних змінень. Проте спершу традиції. Сьогодні вітають жінок. Дві отримали посвідчення матері-героїні, а ювілярка – депутат міськради і багаторічна очільниця організації інвалідів Ніна Павлюк – квіти. Ви гордість всього Маріуполя. Ви робите велике добро. Дали слово поліцейським. Начальник звітує. Вулиці патрулюють. На блокпостах чергують. Особлива увага колегам, на яких скаржаться містяни. Про те, що робити з рекламою наркотиків по всьому Маріуполю, чіткої відповіді немає. У мене питання з приводу тієї реклами, яку всі ми бачимо, і вона з'являється на домах, на будинках, на стінах. Оці там в Телеграмі там щось. Активісти замальовують, зафарбовують ці реклами, але це не діє, це не ефективно, ми все бачимо це. Що робиться з цього приводу поліцією, саме щоб цю мережу накрити? Так, дійсно, є особи, які там пропонують за грошові винагороди наркотичні засоби. Поліція Маріуполя та Главку займається цим питанням та документує цих негідників. Підприємці скаржаться, протягом року вони не можуть встановити свої автокафе в багатолюдних місцях. Тільки 5 з 25 охочих чиновники підписали дозвіл на торгівлю. Обговорити це запланували у березні. Ми проработали дополнительні предложені локації. І на мартовську сесію ми винесемо локації, які будуть дополнительні. Одні депутати вимагають радитися з народом, на що витрачати гроші. Нас ставлять перед фактом, от фонтан на площі Свободи, мабуть, хороший фонтан за 33 мільйони. Але питання, обсудили це з жителями? І наскільки пріоритет для нас сьогодні саме фонтан в тому місці? Або питання, все-таки ми більше ліфтів аварійних зробимо, на які по сьогодні у нас реально серйозна ситуація? Реконструкція площі Свободи є логічним продовженням серії реконструкції центру міста, преображення центру міста в європейську частину, і тому було прийнято рішення зробити проєкт двохгодичним, планомірно підійти до формування візуалізації, підготовки проєкту і реалізації самого проєкту. Інші скаржаться на сумлінних підрядників, які виконували ремонти на замовлення обласного управління будівництва. Город получил большую сумму денег в пределах 30 миллионов для выполнения ремонтов кровель на наших домах. Оказалось, что подрядчики в конце лета бросили несколько домов, и в конце концов эти 6 домов остались раскрытыми крышами в зиму, что привело к протеканию крыш квартир. Ключевое, что поменялось? Поменялась формула финансового взаимодействия, то есть мы получаем прямую субвенцию. Завершили працювати, коли вже сутеніло. Проте вирішили всі питання, зокрема, понад 200 земельних. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Від цін на комірне до реформування податкової системи. Кандидати в президенти продовжують передвиборне турне. Обіцяють скасувати ПДВ та виплатити усі борги і зарплати шахтарям. Політичний зріз за 5 тижнів до виборів.
Інвестиції та підтримка бізнесу. Петро Порошенко сьогодні на Київщині відвідав новозбудований завод гарячого цинкування металоконструкцій. Каже, розбудова промисловості – один із пріоритетів. Наголосив і на захисті вразливих верств населення. Ми йдемо своїм шляхом. Точку неповернення ми пройшли. Всі наші досягнення будуть збережені. Ми будемо покращувати інвестиційний клімат. Ми будемо забезпечувати економічне зростання. Ми будемо підвищувати рівень життя. Ми будемо підвищувати верховенство права. Ми будемо будувати таку країну, якою буде пишатися ми, наші діти, які сьогодні теж з нами тут. Скасувати ПДВ та реформувати податкову систему України пропонує Юлія Тимошенко. Шляхи реалізації вона обговорила із Федерацією роботодавців України. Каже, аби державні підприємства мали змогу активніше розвиватися, потрібно знизити податки. Технології поводження з ПДВ філігранні, і в усьому світі вже це зрозуміли. І зараз всі, хто має ПДВ, думають над його модернізацією. Більше ніж 50 країн світу взагалі ПДВ не мають. Не мають Сполучені Штати, Японія, Сінгапур, Австралія, Індія. Це другий податок на чисті доходи. І саме тому нам треба від нього відходити. У нас викачується з бюджету величезна сума грошей через ПДВ нечесно. Збільшити видобуток торфу, газу та вугілля та встановити справедливі ціни для населення за газ і комірне. Тему тарифів Олег Ляшко обговорив під час зустрічі з громадою Київщини. Лідер радикальної партії впевнений, родина має сплачувати за комунальні послуги не більше 20% від доходу. Малозабезпеченим та літнім людям із низькою пенсією держава має надавати субсидію. Ми вимагаємо повернути 45 мільйонів євро премії, які посадовці «Нафтогазу» собі незаконно виплатили, і унормувати питання оплати праці державних службовців і керівників державних підприємств. Не може бути такого розриву у оплаті праці. Один получає 1,5-2 тисячі зарплату, інший по 20 мільйонів. Де таке в світі бачено? І це показує, що влада бездіє, влада абсолютно не допомагає людям і розказує, що для людей, для вчителів, для лікарів, для пенсіонерів грошей немає, щоб собі мільйонні зарплати платити прокурорам, суддям, «Нафтогазу», на це в них гроші є. Навести порядок жорсткий, дисципліну, відновити тарифну сітку, щоб більше отримували ті, хто має більший стаж, більший досвід, більше важче працює, а не кожен дармоїд собі мільйонні зарплати призначає. Важка артилерія та міномети. Минулої доби під вогонь противника потрапили Лебединське та Водяне, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Унаслідок один захисник України загинув, ще один дістав поранення. За даними розвідки, знищено двох бойовиків, трьох поранено. Тим часом протиповітряні війська пильнують територію у 300-кілометровій зоні від східного кордону. Наші радіолокаційні підрозділи, які озброєні сучасними цифровими радіолокаційними станціями українського виробництва, вся інформація, яку вони спостерігають, тобто виявлення, отождествлення, державне опізнавання цілі, стікається на відповідні монітори, на робочі місця. Ця інформація дозволяє нам відпрацювати пропозиції для командуючого об'єднаних сил для прийняття рішення щодо збиття порушників державного кордону. Сварка через вируб дерев. Мешканці однієї з багатоповерхівок намагалися відстояти акації, які невідомі пиляли у дворі. Чим закінчилась історія та як діяти маріупольцям у таких ситуаціях, з'ясовувала Яна Миронченко. Я, подійшла к машині, я кажу, он начальник, крута тачка така. Я покажу, говорю, покажіть документи на це. Він говорить, пішла в***. Гучна лайка та виття бензопили. Мешканці 252-го будинку на бульварі Шевченка намагаються відстояти дерева. Кажуть, приїхали невідомі молодики та почали пиляти здорові рослини. А откуда? Ми не знаємо, ніхто нічого, ні какую-то там бумажку вам дали, а там ні підписи, нічого. І поліція приїжджала, поліція повернулася. А що поліція сказала? Мені це не наша, так би, їхня робота. Патрульні коментувати ситуацію відмовилися, проте зауважили, що документи робітників таки перевірили. Коментарів немає, так? Понятно, кришуєте, значить. Не кришую. Ви перевіряли документи, закони чи ні? По
Поки сварилися, чоловіки спиляли два дерева, дрова завантажили у машину та поїхали. У Зеленбуді кажуть, жодних робіт за цією адресою не вели. Крім того, комунальників можна впізнати за брендованим спецодягом. Якщо ви бачите, що невідомі знищують дерева, телефонуйте. В первую очередь это домком, а потом уже, соответственно, территория, если это управляющая компания. Управляющая компания, если это первые линии от дорог, это Зеленстрой. Наши телефоны есть на всех сайтах, всегда рады любой информации. Яна Мронченко, Микола Рябченко, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Під домашнім арештом. Вимушено. У Маріуполі пенсіонери тиждень не могли вийти з власного подвір'я на вулицю, бо хвіртки позасипали комунальники, коли ремонтували водогін. Купа землі перекрила проходи. Як жили люди? Та кому наводити лад? Розбирався Максим Чумак. Відрізані від цивілізації. На цій вулиці комунальники міняли труби. Під домом у Ніни Михайлівни біля воріт насипали гору землі. Вхід у домівку заблокували, хоч ліз через паркан. І так 6 днів. Ну, мало того, що тут гора, а там яма. Як я могла туди пройти? Звісно, ні. Ну, ладно, я з цим смирилась, думала там, ну, 2 дні, ну, 3 дні. Ну, це продовжалось 6 днів, вчора тільки мене відкопали. Ані купити продукти, ані сходити до аптеки. Пакунки через огорожу передавали сусіди, бо розкидати землю самотужки у родині не змогли. Чоловік жінки прикутий до ліжка і лише інколи встає. Ну, он іноді раз на коляски вожу, ну все одно. Підвези мене на коляски туди, треба. Тут то треба, допустим. Справа від цього двору ще одна засипана хвіртка. Тут живе старенька, якій за 90. Донька, аби дістатись матері, вдягала резинові чоботи та лізла по горам. Паркан під вагою ґрунту нахилився. Хто буде наводити лад? З цим питанням ми звернулися в інспекцію з благоустрою. Согласно правил благоустройства, организация, выполнявшая указанные земляные работы, обязана восстановить благоустройство в прежнем виде. То есть зеленая зона должна быть спланирована. Сьогодні ремонт відновили. Купу землі під парканами розгребли, а канави засипали. Начальник аварійної служби водоканалу спробував пояснити, чому люди опинились у пастці. Из-за стесненных условий у нас некуда куда ложить грунт, поэтому получилась нестандартная ситуация. Возле заборов складировали грунт. Да, чистка заборов, да, если не будет необходимость ремонта заборов, выполним и ремонт заборов. Але такі обіцянки Ніні Палащенко ні до чого. Бо за тиждень, коли вона була під замком, могло статися що завгодно. Максим Чумак, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Профорієнтація, фінансова грамотність та дорожня карта випускника – це тільки частина ідей для підтримки підлітків, яких виховують в інтернатних закладах країни. У столиці експертів з різних сфер об'єднав унікальний дискусійний майданчик. Як мотивувати та розкрити потенціал дітей? Дивіться далі. За одним столом зібралися психологи, чиновники, усиновителі, представники бізнесу, благодійного сектору та люди мистецтва. Вирішують, як підтримати та мотивувати підлітків, які виховуються в інтернатних установах. Тому що підлітки залишаються якось поза увагою. Є щось для дітей, є щось для сімей і для дуже дорослих. Ми приходимо до системної роботи, до роботи з дорослими дітьми, зі старшими дітьми, до дорослих людей, дорослих супергероїв, які зможуть сказати: «Слухай, я поруч, я в тебе вірю, в тебе все вийде, давай». В Україні в інтернатних закладах різного типу перебуває понад 70 тисяч дітей, із них лише 16 тисяч мають статус сироти. Інші там із різних причин. Вони знаходяться, їх сім'ї, в так званих складних життєвих обставинах. І батьки не змогли задовольнити їх потенціал виховання, зростання та навіть годування. Змушені були віддати їх в інституції. Підлітків, які зростають поза родиною, важливо мотивувати. Якомога раніше показати світ перспектив, запевняє телезірка Марина Кухар.
Моя мама працювала у будинку інтернаті, так? І у нас все моє дитинство, у нас завжди були вдома діти з інтернату. І їм так важливо, щоб їх почули, так важливо увага, так важливо трошки відкрити їхній світ. Ведуча ранкових новин приєдналася до масштабного благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям». Продовжуючи ініціативу особистих зустрічей, вона та її колеги стали амбасадорами акції «Добра», що триває вже 18 років. Посланці відвідали інтернати та спеціалізовані школи Донецької області. Мотивували, шукали потенціал, аби кожна дитина повірила у свої сили. За 10 років системної роботи фонд Ріната Ахметова сприяв усиновленню понад 9 тисяч сиріт. Розпочав роботу з підлітками, а нині створив унікальний дискусійний майданчик. Общество стоїть перед задачею, що зробити, щоб эти дети чувствовали себя полноправными членами общества. И так как фонд Рината Ахметова, он лидер в этой сфере, именно он собирает представителей очень разных сфер для того, чтобы обсудить это настолько с разных сторон, как сделать так, чтобы эти дети почувствовали себя полноправными членами общества. Усі ідеї, напрацьовані під час зустрічі, можуть стати ще одним інструментом у боротьбі з сирітством в Україні. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Олексій Салівон, інформаційна програма «Дзеркало». Інженер із творчою душею. Так ветерана комбінату імені Ілліча Аллу Ніколаєвич називають і друзі, і колишні колеги. Зараз у художниці-аматорки понад 1000 картин. Найкраще вона презентувала на виставці до свого 75-річчя. Майже півсторіччя стажу на комбінаті імені Ілліча і понад 1000 написаних картин. Алла Ніколаєвич пишається, вдало поєднувала роботу інженера та живопис. Це 11-та персональна виставка. Після роботи повернувся додому, для мене це був відпочинок. Я брала кисть і забувала про все, що я устала, чи там мене хтось обидів, чи щось не так случилось. Жінка зізнається, після школи мріяла стати художницею. Завадили післявоєнні роки. Малювати почала 30 років тому. До полотен підштовхнула саме робота. Будучи в командировках, посетила багато різних районів нашої України. І дуже різні. І Карпати, і Закарпаття приходилось їздити. На виставку запросила найближчих – колишніх колег, друзів та навіть однокласників, каже Алла Ніколаєвич. Із нею понад 20 років разом – подруга Ірина. Вона бачила, як художниця створювала свої перші твори. У мене вдома вже просто музей її картин. Вона завжди привозить, вона завжди дарить. Вона взагалі такий чоловік, дуже совершенно не жадний. Вона дуже любить поділитися своїми картинами, своєю душою. На полотнах – Азовське море, Карпати та Приазовські ліси. Відвідувачі помічають – мисткиня любить природу. Всі відмічають те, що, кажуть, от наша картина. Наша, я так розумію, народна. Тобто вона може бути десь не по правилам написана, але вона написана душою. Персональна виставка Алли Ніколаєвич у музеї комбінату імені Ілліча триватиме до 20 березня. Валентина Чурікова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Живіть без поспіху та насолоджуйтеся кожною хвилиною. Сьогодні – Всесвітній день неквапливості. Як це – займатися справами без метушні, але все встигати вчасно? Чи до смаку маріупольцям такий темп? Дізнавалася Валерія Семічихіна. Олена Федорівна зазвичай нікуди не поспішає. Ось і сьогодні на лавочці з книжкою. Вийшла на свіже повітря. Каже, клопоти день у день однакові, тож можна й не квапитися. Кожен живе своє в житті, свій бит, розумієте, як, і все відлажено вже. От якщо щось міняєш, тоді потрібно щось переділувати. А якщо ти постійно, одна робота, одні проблеми, то все одно і те ж. Зачем спешить? Просто все з вечора делать. Если хочешь все успешно, не надо спешить. В Італії свято неквапливості відзначають уже 12 років повільним марафоном. Дистанцію 300 метрів долають за півтори години. А ще намагаються зробити справи, на які зазвичай не вистачає часу. Це вже Україна. Знайомтеся, Тетяна. Вона студентка. Прикладу з італійців не бере. Завжди поспішає, бо справ купа. Відвідати лекції, сходити на роботу, а потім зустрітися з друзями.
во всем виноват сегодняшний ритм жизни, потому что человеку тяжело все успеть. Иногда мы порой даже забываем поесть, просто выпить лишний стакан воды, потому что нужно сделать кучу дел неотложных, потому что тогда все потом скапливается и получается аврал. У квіткаря Олега клієнти переважно чоловіки, які поспішають, тому може збирати букети у будь-якому темпі. Можу спокійно сидіти і працювати, а можу так швидко, раз. Якщо букет, то півчаса, час, в залежності. Якщо просто там тюльпанчики на уголок завернути, то це буквально хвилина. Рятувальники – професія кваплива. Після виклику на збори хвилина. Треба одягнути спецодяг та виїхати. Пожежник Микита не поспішає лише по вихідним. Вдома вже не треба нікуди спішити, але є такі ситуації, де треба завжди поспішати. В роботі, як можна швидше, якщо ми збираємось, то це вже може бути врятоване життя. Поспішати чи ні, кожен обирає сам. Головне у повсякденному житті – знаходити час на родину. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.